Шановні колеги, дорогі вчителі, вітання від авторського колективу підручника мистецтва 7 клас, інтегрований курс видавництва «Ранок». Авторський колектив – це я, Оксана Комаровська, музикознавиця, доктор педагогічних наук, співавторка освітніх стандартів, посібників, підручників, програм. Це Валерія Власова, кандидат педагогічних наук, фахівець з образотворчого мистецтва з досвідом навчання школярів, створення методичного забезпечення, експерт. Іраїда Руденко, кандидат педагогічних наук, авторка методичних розробок для учнів і для студентів образотворчих спеціальностей з учительським досвідом. Підручник створено за модельною навчальною програмою авторського колективу під керівництвом Оксани Івасюк. Як ви знаєте, пізнання мистецтва в 7 класі – це і узагальнення досвіду 5-6 класів, і пропедевтика художнього пізнання у 8 і 9 класах, де ми переходимо до освоєння художніх стилів і напрямів. І ми накопичуємо в 7 класі для цього і досвід вражень, і мистецьких заурок. Концептуальна ідея модельної програми – це світоглядна змістова динаміка. У всіх класах в центрі особистість, яка пізнає різні грані мистецтва. Тема року 7 класу і має назву «Особистість у мистецтві». Найважливіші позиції, яких ми дотримували, це світоглядний підхід, це цінності, діалог, комунікація, зокрема через мистецтво, для семикласників виходить ледь чи не на перше місце в їхньому житті. І принципово вихід за межі мистецтва, розв'язання різноманітних життєвих проблем через мистецьку діяльність. Найважливіший принцип підручника – це його україноцентричність. Особистість у підручнику – це і митці, і глядачі, і слухачі, тобто учні і учениці. Вони запрошуються співтворити з композиторами, художниками, архітекторами, дизайнерами, кіно- і театральними режисерами, кліпмейкерами. Як організований зміст підручника? За тематичними кластерами, їх 9, як заявлено в модельній навчальній програмі, за місяцями навчального року. Зміст параграфів у кластерах вибудовується на засадах тематичної інтеграції через домінантні блоки – музичний і образотворчий, що традиційно і звично для вас і для учнів. Навчальний матеріал з музичного мистецтва і образотворчого мистецтва рівноцінний за насиченістю і за кількістю, що дуже зручно для гнучкої організації для планування уроків. Твори синтетичних мистецтв інкрустовано практично в усі музичні і образотворчі параграфи. Як ви бачите на слайді, в першому семестрі 4 тематичні кластери, в другому семестрі 5 тематичних кластерів, причому кожен параграф розпочинається з нової сторінки, що зручно для роботи з текстом, а для учнів є підказка, це традиційні, а тому прості і впізнавані знаки, скрипковий ключ і паліт. Кожному тематичному кластеру передує епіграф, візуальний і текстовий, на окремій сторінці. На слайді приклади таких сторінок. У вступних текстах учні і учениці націлюються на те, що ж саме вони будуть пізнавати, про що вони будуть дискутувати, що сприйматимо тощо. На цих сторінках є QR-коди для зручності переходу в потрібний момент до електронного додатку. Це електронний інтерактивний додаток на платформі ІС. Кожен параграф у свою чергу також розпочинається із запитань, шукати відповідь, на які учні будуть працюючи з підручником, або ж це запитання відкритого типу для розмірковань, тобто це установки на активізацію і уваги, і, що дуже важливо, на активізацію художньої емпатії. Текстовий виклад відповідає можливостям і досвіду сприйняття інформації в 7 класі, але все ж є лаконічним і візуально структурованим за певним алгоритмом, який учні і учениці пізнають в кожному параграфі. Ми враховували особливості візуалізації сучасного життя і специфіку сприймання будь-якої інформації з сучасними підлітками. І те, що урок мистецтва – це передусім емоція в основі. Тому надавали перевагу інтерактивному спілкуванню. Подумайте, пригадайте, порівняйте, висловіть свою думку. Чи згодні ви? Поцікавтесь думкою однокласників, однокласниць. Розпитайте старших людей зі свого оточення. Чимало запитань – це спонукання осмислювати власні здобутки, власні відчуття, тобто оцінювати себе. І це наскрізь. Піктограми по тексту відповідають видам активностей на уроці. Я зауважу щодо сприймання.
Сторінки уроків образотворчого мистецтва домірно насичені візуальним рядом гарної якості і зручного розміру. Для сприймання музики, творів театру, кіно в електронному додатку є твори або фрагментів творів, але по тексту пропонуються різного роду тренувальні завдання, які передують сприйманню, наприклад, на передбачення музичної інтонації, пластичного або сценографічного рішення. Що стосується термінології, то поняття по тексту візуально виокремлюються і подаються з лаконічними простими поясненнями. Наприкінці підручника вони зібрані у словничок. Є, як ви бачите, і рубрика «Видатна особистість у мистецтві», це і класики, і наші сучасники, українські і зарубіжні митці різних часів. Ну, стосовно розлучування пісень, на сторінках підручника розміщено тексти пісень. Причому на кольоровому тлі відповідно до емоційного наповнення пісні. А у додатках вчитель знайде нотний матеріал. Для розучення пропонуються пісні переважно українських композиторів і фольклорні. В електронному додатку на платформі Easy ви знайдете виконавські версії, зокрема і мінусовки. Пісні, яких автору пропонуються самим власникам, ви бачите на слайді. Наш підручник практику орієнтований. І завдання для практичної діяльності позиціоновані саме як творча майстерня з варіантами таких пропозицій, з яких учні і учениці обирають найцікавіше для себе і те, що відповідає їхнім можливостям в плані складності для виконання. Це дуже суттєво для самовираження. І подається алгоритм виконання завдань, це рубрика «Скринька порад». Зауважу щодо образотворчого мистецтва. Тут йде опора передусім на досвід і на пробудження креативного мислення. Тому ілюстрування поетапного виконання завдань подані домірно. Проте в електронному додатку є допоміжні матеріали, наприклад, візуальні підказки, поетапні малюнки, майстер-клас. Важливо, на наш погляд, так би мовити, життєве застосування виконаних завдань. Це може бути робота в шкільній соціальній мережі, поділитися з іншими, продемонструвати іншим класам, виконати і зробити подарунки молодшим учням. Це дуже важливо для підліткового віку відчувати корисність своєї творчості для інших та й формує передбачені освітніми стандартами ключові компетентності. Є в підручнику завдання проєктного типу, такі, що об'єднують уроки музичного і образотворчого мистецтва. На слайді такий приклад на матеріалі анімаційного фільму «Причина», що є інтегратором уроків з мистецькою Шевченківани. Або ж це такі проєкти, запропоновані на взаємодоповнювальному мистецькому матеріалі при вивченні однієї теми, але для опрацювання якої на уроках музичного мистецтва і образотворчого мистецтва запропоновані різні приклади, втім є запитання кореспонденції. Передбачені проєктні колективні роботи, які пролонговані в часі, їх небагато, звісно. Ну, наприклад, як звучить довкілля, проти чого воно застерігає нас через місяць. Або проєкти і завдання, пов'язані з розробкою сайту, і паралельно вирішується питання авторського права. В одному з перших параграфів ми запропонували започаткувати мистецький нотатник і накопичувати матеріал про мистецькі традиції України. І от на початку дев'ятої, останньої теми, нагадуємо про підготовку до демонстрації проєкту на основі такого нотатника. Ну і я зупинюсь на найважливішому нині на патріотичному вихованні, україноцентризмі. Передусім це превалювання свого у відборі мистецького матеріалу і у творчій майстерні. Через діалог, через зіставлення українського і зразків з іншої національної культури. Ви бачите це, наприклад, на слайді. Або ж зв'язок з історією і сьогоднішнім життям. Але це принципово зі створенням, виявленням учнів і учениць позитивного, переможного образу України. Україна, яка багато пережила трагедії і драм, і нині ми переживаємо дуже тяжкі часи, але Україна завжди була сильною і такою буде. Тому у доборі творів і в запитаннях до творів, у завданнях ми дуже намагались пам'ятати і про можливості арт-терапії. Зрозуміло, що творчий вчитель, якими всі ви є, краще за всіх знає педагогічну ситуацію в своєму класі, має досвід, має уподобання і враховує запити учнів такого непростого підліткового віку.
Тому підручник передбачає творчу свободу вчителя. Ми вам дякуємо за увагу, бажаємо успіхів у роботі з семикласниками, семикласницями за нашим підручником мистецтва семиклас видавництва «Ранок».